8:30 на годиннику, на часі інформаційний випуск. Для вас працює Світлана Русіна. Вітаю! Випускникам хмельницьких шкіл, які навідмінно закінчили навчання, сьогодні вручатимуть медалі. Нагородження відбудеться на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка о 10-й годині, повідомила заступник директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Усього буде вручено 124 медалі – 79 золотих і 45 срібних. За словами Світлани Губай, на отримання таких відзнак претендують ще три хмельницьких випускники. Один складатиме тести на додаткові сесії ЗНО. Двоє подали апеляції для встановлення результатів тестування. Більше про те, як вручатимуть медалі хмельницьким відмінникам, розкаже моя колега Ірина Хижа у випуску новин о 17-й годині. Акція «Намалюй життя» відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Її учасники замальовуватимуть на будівлях міста написи, які рекламують наркотики, а саме посилання на спільноти у соцмережах, за допомогою яких розповсюджують наркотичні речовини, повідомила прес-секретар поліції області Інна Глега. Учасникам роздадуть пензлики і фарби. Розпочнеться акція о 12-й біля спорткомплексу поліції. Там працюватиме моя колега Тетяна Пресикар. Подробиці вона розповість у вечірніх випусках новин. Другий зоокомплекс для прибирання за собаками встановлять у Хмельницькому парку імені Чекмана. Про це повідомив виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки і сквери Хмельницького» Олександр Боднарчук. Перший такий зоокомплекс, нагадаю, встановили у грудні минулого року. Він обійшовся бюджету Хмельницькому в 2,5 тисячі гривень, другий коштує стільки ж. Наразі вирішуємо, де би його краще встановити, щоб зручніше було для відвідувачів і для їхніх улюбленців. Він оздоблений мусорними пакетами, які екологічно чисті, які розкладаються на протязі 2 років. І це все ми хочемо задіяти ще у своєму парку. 121 травмований на виробництві. З 11 відділень управління Фонду соціального страхування України в Хмельницькій області візьмуть участь в обласній спартакіаді «Сила духу». Вона стартує сьогодні об 11-й годині в Хмельницькому. Учасники спартакіади змагатимуться в армспорті, бомбаскеті, дартсі, настільному тенісі, шахах і в гирьовому спорті. Переможці представлять область у фіналі всеукраїнських змагань у вересні в Ужгороді. Зазначені види спорту якраз і дають можливість прийняти участь особам, які, звичайно, мають певні фізичні обмеження, дають можливість сьогодні, знову ж таки, поспілкуватися із своїми колегами з тих чи інших міст. І також, можливо, висловити ті чи інші побажання і надії на вирішення їх соціальних питань. Ну і, звичайно, основною метою проведення відповідного заходу є привернення уваги суспільства до осіб з обмеженими можливостями. І також, звичайно, підняття життєвого духу тих осіб, які мають певні фізичні вади. За перебігом спартакіади стежитиме моя колега Ярослава Антошевська. Подробиці змагань вона розповість в інформаційному випуску о 17-й. І наразі це все. Для вас працювала Світлана Русіна. Побачимось!